Послання 1204. Коли хтось каже, що любить мене, він робитиме все згідно з моєю святою волею. Понеділок, 25 серпня 2014 року Божого, 19:05. Моя ніжно улюблена дочко, коли хтось каже, що любить мене, він робитиме все згідно з моєю святою волею. Він все складе у мої святі руки і забуде про свої потреби та бажання. А тоді він скаже мені: молитва, щоб віддатися Божій волі. Ісусе, все, що я кажу і що чиню, є згідне з Твоєю святою волею. Чини зі мною згідно з волею Божою. Амінь. Людина, яка живе в мені, а я в ній, відмовиться від усього заради того, щоб принести славу Богові. Вона не матиме жодних егоїстичних мотивів, жодного прихованого бажання догодити собі, і зробить все від неї залежне в цьому житті, щоб перебувати у повній єдності зі мною. Вона віддасть мені кожну свою думку, кожен рух, кожен крок і кожну дію, щоб я міг діяти в її душі. Вона буде довіряти мені цілковито і знатиме, що все, що я роблю, все, що я дозволяю, і все, що я здійснюю для того, щоб очистити землю, буде мати тільки одну мету – віддати славу Богові. Людина сама від себе ніколи не зможе дати мені такого дару, доки вона не дозволить моєму Святому Духові замешкати в ній. Тільки тоді вона зможе зростати у досконалості, яка її так перемінить, що її серце і душа переплетуться зі мною. І тоді я зможу завдяки моїй божественності творити в душі, яка цілковито довірилась мені, великі чуда. І вона, як і раніше, зберігатиме своє Богом дане право, право на свою вільну волю. Дозволити мені, Ісусу Христу, замешкати у вашій душі вимагатиме від вас великої жертви. Ви повинні відкинути всі величні думки, всі свої слабкості і всю жалість до себе. Коли ви приходите до мене і просите ввести вас, то ви позбудетеся усякого страждання, яке мучило вас раніше. Ніщо не буде тривожити вас. Ви не будете здатні відчувати ненависть до інших, в тому числі до тих, які завдають вам велику кривду чи смуток. Ви будете легко прощати, не будете тримати образ у своєму серці, не дивлячись на важкі обставини, в яких ви можете опинитися. І ви будете бачити все так, як бачу я. Щоб підготуватися до життя у мені, ви повинні пригадати собі, що все, що я добре, походить від Бога. Людина своїм власним розумом та рішучістю ніколи не зможе осягнути миру, аж до того дня, коли вона пожертвує себе Богові розумом, тілом і душею. Якщо душа пожертвує мені, Ісусу Христу, дар своєї цілковитої довіри, то я замешкаю у цій душі, і вона стане частиною всієї моєї слави. Я піднесу такі душі. Яка ж радість наповнить їхні серця? Страх перед невідомим більше не турбуватиме їх. В той спосіб я підготую світ до моєї великої слави, мого нового славного царства, де все життя буде проживатися згідно з волею Божою на землі, так як є на небі. Коли моя воля вкорениться в душах тих, які проживають своє життя згідно з кожним моїм бажанням, вони вже ніколи не зазнають у своєму серці ненависті, бо це буде просто неможливо. Я не здатний до ненависті, і якщо ви дозволите мені замешкати у вашій душі, то у вас не зможе залишитися нічого,
що не походить від мене. Ваш Ісус.